Я не хочу в цих умовах сьогоднішніх критикувати президента Зеленського. Хоча ми в опозиції, наша партія, і я як лідер партії в опозиції до Зеленського. Але люби Боже правду, я скажу про те, що всі три роки президентства Зеленського все робилось для того, щоб Україна не відбила російської агресії. Тому що всі три роки президент Зеленський намагався заглянути в очі Путіна і щось там знайти. І ми три роки брехали українцям, у тому числі буквально минулого тижня, коли завершилася так звана зустріч нормандських радників у Берліні. Повернувся голова адміністрації Єрмак і всім розказував прорив на переговорах у Берліні. Чим закінчився цей прорив, ми побачили вчора, коли Росія фактично денонсувала Мінські угоди. Тому я звертаюся до президента Зеленського подивитися правді вічі, а не заглядати в очі Путіну. І зрозуміти, що немає іншого способу, аніж сильна українська армія, об'єднана нація і правда від влади, правда і чесність із власними громадянами. Це те, що дасть можливість відбити будь-яку агресію і бути сильним.